П'ять найвідоміших законів світу, які вам потрібно знати. Перший – закон Мерфі. Чим більше ви боїтеся, що щось станеться, тим більша ймовірність, що це станеться. Другий – закон Кідліна. Якщо ви чітко і конкретно записуєте проблему, ви розв'язали її половину. Третій – закон Гілберта. Коли ви беретеся за завдання, пошук найкращих способів досягнення бажаних результатів завжди є вашою відповідальністю. Четвертий – закон Вільсона. Якщо ви віддаєте пріоритет знанням і інтелекту, гроші продовжуватимуть надходити. П'ятий – Фоклендський закон. Якщо вам не потрібно щось вирішувати, тоді не вирішуйте.